Провалля було, йшло отако, практично метрів 30 за цей рік з'їхало. Воно дуже приблизилося до житлових будинків. Там практично залишилося метрів 10 до провалля від будинку. Є небезпека саме по цьому будинку прикопа. Ситуація в тому, що люди відмовляються виїжджати. Цей питання тягнеться з 2010-го, по-моєму, року. Тоді вже були перші комісії, там обслідували. Им давали, что под роспись, они согласились, что переселяться временно к родственникам или куда-то. Сегодня, 2014 год, они никуда. Вроде семья Крец, там они как бы получили и взяли ключи от дома в Теребле, но пока не переселились. Семья Прикоп не взяла ключи. Почему? Не знаю. Из 133 семей переселилось где-то 5-6 в Тереблю. Ну, конечно, далеко. Люди привыкли. Это же их родное место. Все семьи, родственники здесь. То, что сбудовано в Тереблі, то сбудовано попередні роки, было потрачено предела 100 миллионов плюс-минус. Я думаю, що це недостатньо врахована думка мешканців села. Людей більше стримує небачені перспективи. Тобто не мають роботи. Ну, бачите, мають можливість Теребля, ні, він відремонтує приміщення або будинок у родичі і залишається в села. Як вийти з цієї ситуації, мені тяжко сказати.